15 лютого по всій Україні проходять урочисті заходи із шанування учасників бойових дій на території інших держав. Щороку в Сумах цього дня покладають квіти до меморіалу воїнам України, загиблих в Афганістані. Підносять молитви за втраченими життями в ході військових місій на територіях інших держав. Україні афганська війна обійшлася у понад 4 тисячі загиблих. Війну в Афганістані часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через неї, це було виконання обов'язку перед державою і страшні роки війни на виживання. Про таке забути не можна. Історія є історія, не вичеркнути. Згадуємо хлопців, побратимів, згадуємо те, що історію. Згадуємо історію. Нічого не вичеркнути з цього. Скільки б, як будемо приходити, будемо шанувати. У 2014 році тисячі воїнів-афганців одним із перших відправилися добровольцями на український схід. Вони сьогодні захищають нашу державу від російського агресора. Пан Юрій з позивним «Дід» воює під Бахмутом. Зараз на кілька день має відпустку і знову на фронт. Сьогодні згадує про свою афганську війну. Тоді йому було лише 18. Тоді самі, як був призовний вік, 18 років, призвали в армію. Попала команда 20-а служити в воздушно-десантних військах. І попав в Афганістан. Там проходив службу. Ніхто не запитував, так? Хочеш, не хочеш? Тоді таке время було, що да, що ти тебе призвали, ти був об'язаний пройти на військову службу. А вже кому як повезло, кому як попало. Теж був нагороджений орденами, медалями це, за ту війну. Ми розуміли одне, коли попавши в Афганістан, ми зрозуміли одне, що там нам прийдеться стояти друг за другом. Так само захищати друг другу спину, закривати. А ви тоді як доля ваша склалася? Ви пішли у військові? Ні. Я після закінчення військової служби повернувся в мирне життя. Все життя пропрацював на хімпромі. Так. Коли почалась війна в 14-му році, зрозуміло все. Потім молодший син теж пішов в Збройні Сили України, теж воював в АТО, молодший син. А коли вже почалась навала ця, то і син, і я пішли разом з Збройні Сили України. І нині багато афганців знову взялися за зброю. І хоча війни різні, але досвід став у нагоді. Сьогодні потрібна допомога фахівців саме в військовій справі. Тут багато офіцерів, багато тих, хто пройшов горнило війни. В ті часи горнило війни, афганської війни. Нам сьогодні складно оцінювати ситуацію і як тоді приймалися рішення, але була присяга, було відповідне направлення, і ми завжди хотіли, щоб наші хлопці, наші сумчани, які приймали участь в тій війні, вони повернулися додому. Так само, як ми сьогодні хочемо, щоб всі повернулися додому. Ми сьогодні дякуємо нашим Збройним силам. Я сьогодні подякував хлопцям, які саме сьогодні до цього пам'ятника приносили квіти. Квіти і покладали квіти, будучи в військовій формі. І ми поспілкувалися, хто в якому підрозділі несе службу, коли був призваний, чи коли багато пішло добровольцями. І тому ми сьогодні не забуваємо наслідки тієї війни. Ми не забуваємо наших сумчан, хто загинув в тій війні, ми їх ніколи не забудемо. Так само, як ми шануємо і дякуємо нашим Збройним силам України сьогодні, нашим хлопцям, хто сьогодні в окопах і боронить нашу землю. Через афганське пекло пройшло 150 тисяч українців. І знову виклик – нове випробування. З єдиною різницею українці точно знають, чому і за що вони б'ються. І знають, війна закінчиться, коли Україна переможе. Стрітання Господнє щорічно відзначається 15 лютого. Цей день відноситься до 20-х свят, тих, які присвячені Христу і подіям з його життя. Назва свята перекладається як «зустріч», оскільки в цей день зустрічаються старий і новий заповіти. У народі 15 лютого пов'язують із зустрічю зими і весни. У православних храмах 15 лютого проводять особливу службу з малим водосвяттям. Християни вірять, що освячена на стрітання Господнє вода має чудодійну силу. Вона може зберігатися тривалий
час, не втрачаючи своїх особливих властивостей. Під час богослужіння можна попросити у Господа допомоги у справах і здійснення мрій. У народі вірять, що щирі прохання будуть почуті і виконані. Також на стрітення у церквах освячують свічки, наділяючись благодаттю Господньою. Вони вважаються головним засобом для очищення будинку, приборкання сварок, лікування душі й тіла. Їх дбайливо зберігають упродовж року біля ікон і запалюють під час домашньої молитви. У день стрітення Господнього категорично не можна лаятися і сваритись. Також цього дня заборонено займатися важкою фізичною працею, тобто ніякого ремонту, переїзду, будівництва, рукоділля чи прання. Не рекомендовано на стрітення вирушати в далеку дорогу. Оскільки стрітення розцінюється як зустріч зими і весни, то в народі прикмети, пов'язані з цим святом, в основному про погоду та врожай. Якщо на стрітення ясна і тепла погода, врожай буде добрим. Відлига – до пізньої дощової весни. Замитільне стрітення – теж до пізньої весни.